Я кажу про колокольчики, ніхто ніколи не підписується, не ставиться і все нормально. Як було 100 тисяч, так і залишилось. Я скажу, там колокольчик зламався, тикніть, перевірте, працює для вас. Да, а дизлайки ставити треба два рази, один і сразу другий. Друзі, доброго дня! Сьогодні контент буде саме українською мовою. І це не тому, що ви писали в коментарях «Переходь на українську». До речі, хто не знає, я вільно спілкуюся українською мовою. Просто так сталося, що огляд автомобіля ми почали з української мови, і тоді було прийнято рішення, що весь ролик буде сьогодні україномовний. Так ось, сьогодні звичайна історія. Ну як звичайна? Звичайна вона для нас. А для вас, ви дізнаєтесь, загибайте пальці. По-перше, дам відповідь на запитання, чому людина з товщиномером, це зовсім не означає, що він фахівець. Чому людина, що має діагностичне обладнання, ну це не означає, що вона вміє їм користуватися. А також на прикладі я покажу, як людина, що більше ніж півжиття працює на СТО, але він не бачить звичайних речей, він не бачить недоліків автомобіля. І все це на прикладі звичайного автомобіля. До речі, ви писали про Мерседес в коментарях, тому отримуйте 212-й Мерседес. Дізельний. І це означає, що коментарі ми всі читаємо. Ну, особисто я перечитую всі коментарі. Чи є що вам розповісти про автомобіль? Я можу все розповісти за автомобіль. Тобто ви власник цього автомобіля, ви його не продаєте? Ви єдиний, перший чи... Ні, я не перший, я купив в початку 20-го. А він якого року? 13. Ага, 7 років невідомої історії. Ну, майже невідомої, тому що в мене є по... де воно проходило, яке ТО. Ну, я це теж бачив. Коли воно заїжджало, де проходило і доколи. Ну, тому я кажу, що майже невідомо, але мається на увазі, машина не на очах виросла. Невідома історія, я маю на увазі те, що хлопчина, там, він третій власник, а що було перед ним, він не зовсім розуміє. Да, є папірці, але історія не підтверджена. Тому я кажу, що майже невідома. Ух ти, салон, хороший, оці дерев'яні вставки просто божественні. Так, тут нічого нема. Сидів якогось. Вандалізму не видно, що з дверчатками. Так, двері я бачу. Були всередині замовілені. Чого страшного нема, карман не розтягнути. Жалюзі, що у нас з жалюзями? Трошки підклінює, але працює. Право трохи підклінює, тут поцарапано. Остаканник мікроліфт працює. Тут все чудово. Так, пасок. Пасок працює. Тут працює. Цей працює, але цей не витягується назад чомусь. Нормально. Ну так є. Так, не ржаві кріплення сидінь. Це на увазі дуже багато, туди ніхто не заглядав. Так, ручничок у нас працює. До речі, не на всіх мерседесах він працює. Лобове скло вже міняне. До речі, Сан-Габен стоїть, це непогано. Французький концерн. Але з легкістю воно може бути зроблено будь-де в Європі. По салону тут не зачухано. Мається на увазі не заїжджено. Ця шкіра, щоб зараз так робили. Раніше шкіру робили набагато цікавіше. Не те, що зараз роблять. Каси криві шви тут, блін, шовчик, дивись. Ех, рівнесеньке все. Клас, вже пройшло скільки? 13 років, майже 10 років автомобілю, а стан просто піпець. І строчки отут також рівнесенькі. Просто красотища. Стан руля, я не бачу, щоб він перешивався. По керму іноді дійсно можна прикинути, який пробіг у автомобіля. Чи зношене кермо, чи не зношено. Зовсім не у всіх автомобілів. Деякі люди пишуть, що неможливо по керму з'ясувати, скільки там пробіг у автомобіля. Ми можемо з'ясувати, але для цього треба подивитися дуже багато автомобілів. Тому плюс-мінус розуміння, яке повинно бути кермо при такому пробігі, у нас є. Окей. Ага.
Приехало мое зеркало, ура. Open the door. Данки шон. Так, на эту штуку мы еще подивимся, але цікавий фильтр. Сажевичок. Сажевичок. Хопа. Да, целенький швов, не бачу взагалі. Так, це все рідненьке. Нічого не відковиряно. Тільки поліровочна паста тут живе. Ех! Зазор рівний. Так, тут мовілем все оброблено. Да, фарбовано. І фарбовано воно зараз покажу і як. З цієї сторони теж напил є, воно також фарбоване все. Але цього, напевно, ніхто не скривав. Тепер багажничок. Ну, я по ліхтарям бачу, що воно зроблено не архі-класно, скажімо так. Ну, бачите, вон перепил на ліхтарі самої фарби. А так, ну, окей, дивлюся. Нюанс в те, що я бачу ось тут. От ця от штука, де приліплена, якщо на дотик, то там дуже багато від спотера слідів. І отак от бачите? Оці крапочки це витягувало спотером. Тобто тут воно не ідеальне, там точно буде шпатлівка. Хоча цього ніхто не скривав. А, його навіть не до кінця приклеїли. Не підкажете, де ви її робили? Оце саме оце крило. Це не я робив, це вже було. А, це вже було. Ну, не можу сказати, що погано, але я не міряв. Отут от буде шпатльовки нормально, отут. Я до того, що я бачу на дотик всередині, як воно спотером витягували. Можете от сюди руку засунути і провести по крилу. Рука буде трошки брудна. Вздовж по крилу, почуєте такі крапочки. Це не страшно, це рихтовано плюс-мінус нормально, непогано, але я шукаю, чи не варено крило. І поки що сказати, що тут якесь м'ясо, ну я не бачу. До речі, зазвичай, якщо ви такі от робите, то робіть дуже-дуже акуратно, тому що ця штука, коли ламається, вона має дуже зіпсований поганий вид. Окей, побігли далі роздивлятися. Так. Якогось дуже поганого м'яса немає. Акумулятор без кришки. Кришка десь пішла в сторону тіряних вещей. Запаска повнорозмірного навантаження. Тріснутий диск. Мається на увазі, він тріснутий, варений. Цей диск вже в зальоті. Так, окей. Кришка багажника. Також воно є сліди від того, що трохи плеснула на нього фарба. Оця штука, щоб відкривати кришку багажничка. Так, ну сліди поліролі то нормально. Так, ну відрізняється. Фарба тут відрізняється. Відрізняється тут фарба. Але хлопчина сказав, що воно все фарбовано, все мальовано. Так, ну тепер можна побачити по значенням. Чи помилився я, де пофарбовано, чи ні. Я вже по автомобілю все зрозумів, але треба ж показати, доказати. Тому достаємо товщиномір і... 110, 116, да, це фарбовано. Так, стойка норм, 152. 173, не зрозумів, а чого ця штука фарбована? А чого вона фарбована? 113. Ні, не фарбовано. Не бачу, щоб воно було фарбоване. Оце місце, де тримають його на зажимах. Тому це нормально. Стосовно фарбування цього банана, хто як його називають, боковина чи ще щось. Тобто спочатку дивимося, що ну, начебто він фарбований. І прилад показує, що він фарбований, бо значення трохи завищене. Але якщо подивитися на саму шигрінь, я бачу, що все нормально. І, звісно, біжу до контрольних точок подивитися, чи є відбитки від зажимів. На цих зажимах він заїжджає в камеру, там його фарбують. І ці заводські непрокраси, вони залишаються. Це до того, що не кожен, у котрого є прилад, може сказати, що ця запчасть не фарбована. По показникам фарбована, по факту не фарбована. Трохи не розумію наших хлопців. Ну, зараз це мені зрозуміло, але взагалі, коли і розбирати, і знімати автомобіля, ми з них ще й вимагаємо, щоб вони це робили якісно. Я вже трохи втомлююсь. Тут треба або концентруватися на огляді, або на зйомці. Але мені легше. Мене знімають двоє, а хлопці одні. Задні двері 252 також фарбовано.
Зараз подивимося, чи є якась шпатльовка десь. 88, 222, 123. Ну, глобально шпатльовки тут немає. О, не фарбовано, вау! Оце просто неймовірна вдача знайти такий автомобіль. Звісно, що я стібуся. Кришка багажника, йо-моє, ще також фарбована. Да що ж таке? Нормально ж сиділи. 256, 255. Так, ну і саме злачне місце, де повинно бути місця, де я казав, що є шпакльовка, вона тут дійсно є. 715, 1288. Де тут самий великий слой? Так, я хочу знайти, чи дійсно воно не варено. Ну, слой скрізь однаковий, пів міліметра шпакльовки скрізь. Ось тут по всьому рібру. А чого я мучаюсь? Оце, блін, село без асфальту. До речі, з цієї сторони я ще не дивився. А, до мене вже тут хтось був, воно вже не рівне. Воно, вже цей ущільнювач хтось знімав. І причому нещодавно. Так, подушка класна. Акуратно зложена. Ну, мається на увазі заводі з контрольними точками, без слідів того, що хтось тут лазив, лапав своїми руками. Зараз ми зробимо краще, ніж попередники, щоб про мене не казали, що я зробив хуй. Самі прийомчики. 107, 109, тут нормально, 90, 115. Так, поки що ми розуміємо, що не фарбовано тільки дах і заднє праве крило. Ця дверь також фарбована. Так, враховуючи, напевно, тут треба шукати. Да, ось він, попав з першого разу. Отут є шпакльовка. Тому що основний удар отут був. Проскользнуло. Да, до речі, тому що двір фарбована, дуже чудово видно ще один слой фарби, то що пішов скалуватися. Що у нас тут? А тут я не бачу, щоб воно було фарбовано. 135, 137. Ще одна нефарбована запчастина є на цьому автомобілі. Це передня ліва дверка. І переднє ліве крило. Да, не фарбоване, принаймні. 5 елементів. Я знизу ще подивлюсь, бо тут я бачу, порепався трохи герметик. Я тут знімав, дивився, тут нормально нічого не варено. Частина не варена? Ні. Вона ціла. Так, окей, прийшов час приєднатися до автомобіля. Коротше, поки що все добре. Ще, звісно, що автомобіль треба подивитися знизу. Зараз я його почитаю, подивлюсь на критичні помилки, позаглядую в різні блоки. Якщо треба буде, якщо я бачу, побачу якусь підозру, я поїду, піду до гори, візьму стар. Але ми вже звикли до ланча. Лаунч – це такий прилад, за допомогою котрого ми з'ясовуємо, чи хворіє автомобіль, чи ні. Тобто можна подивитися, що, в якому стані самі електричні блоки. Якщо запустити загальний тест, тобто там є, можна зробити гарячий тест, то він покаже, які помилки є на даний момент. І це дуже-дуже легко. Але полазить, подивитися, проаналізувати, що з автомобілем, що не так, який в нього пробіг, чи стоять у нього обманки на подушках безпеки. Лаунч – це штука класна, якщо вмієш їй користуватися. Ну, якщо є якісь спорні моменти, але дуже довго дивитися, у нас є спеціальне обладнання, називається STAR. Ну, STAR – це програма, при допомозі котрої дивимося Mercedes. У мене особисто 431 Pro. Він куплений, він не скачаний, він сертифікований, купував, не скажу де, бо буде реклама. Ми надрочилися вже до такої степені, що ми знаємо, куди дивитися, де які помилки. Тому оця штука, вона економить дуже-дуже багато часу, але їй треба вміти користуватися. А які блоки знімали останнім часом? Блоки електричні блоки? Я до чого запитав про додаткову сигналізацію або щось, ну я бачу, що щось трохи піджирає його напругу, мається на увазі бортову, коли воно стоїть вимкнений. Але що? Треба шукати. Тому й запитав, чи витягували якісь електричні блоки, щоб була ця помилка, або чи щось піджирає. Тобто ця помилка не активна, але вона була. А, я зрозумів. Ця помилка може... Тут же ж повинен стояти гелієвий акумулятор. А він стоїть звичайний. Тому, можливо, і просадка. А що камера? А камера працює? Може, ти перевірив? А, я зрозумів режим, в якому вона не працює. Якщо вимкнута мультимедійна система взагалі,
ну, повинна, треба нажати, включити задню, і вона повинна загорітися. Але коли вона вимкнена, вона не працює. Трошечки тут підламано. Трошечки пішла корозія. Гофра. Трохи шмаркли этой гофре. Так, ну это сейчас снимут экологию, посмотрим. Тут силы. Ну, чекаем. Поки еще чекаем. Ремонт плюс-минус якісний був, але косяки є. Зараз він уйде, і там є вже за підкрилком, воно вже трохи пішло ржавіти. Ну, тобто ще можна вилікувати його, але якщо цей автомобіль залишиться надовго, я б туди дуже звернув. Дуже би радив звернути увагу. Ну, тормози ж міняні, повинні стояти нові, диски міняв. Ну, нові, якщо мова йде про колодки, то вони тут, ну, ще трошки походять, але... Ну, перед повністю новий повинен бути. Як новий? Дивіться на оці диски, яка тут виробітка, можете пальчиком пощупати. А колодки? Та й колодки вже скоро попросяться. Ну, до речі, передніх колодок залишилось менше, ніж задніх. Можливо, ви щось переплутали, але це вже, ну, дуже не свіжа історія. І причому навіть, який пробіг у вас в середньому? В середньому? В рік. Ну, за два, майже за три роки я проїхав 40 тисяч. Оце історія дуже не свіжа. І якщо вам написали, що їх поміняли, їх ніхто не міняв. Трохи подерта історія десь йому. Десь він повзав. Може хоч заклеїти. Не дзеленчить на ходу, ні? Оцю штуку. Я б дуже радив тут трохи більшу шайбу поставити, бо потім воно буде дзеленчати і не будете розуміти, звідки цей стук береться. Муфта не порепана. Чудово підвісний підшипник. Нормально. Не розтрісканий, люфтів нема. Навіть ніяких стуків ніде. А тут також муфта. Не розтріскана, цілесенька. Обломаний кліпс. До речі, як цей чувак оглядає, я не знаю, він на арт-драйві вперше працює, тому я, напевно, подивлюсь спочатку за ним, а потім буду дивитися далі. Що по ходові? Ну що, диски тормозні желали б лучшого. Що угадав. З другої сторони. Угадав. Що передня, що задня. Колодки теж вже пройшли. Так, в принципі, по тягам ціле. А тепер звертаю увагу. Я недаремно запитав, що з ходовою. Ну, тобто я бачу, що там лопнувши сайлентблоки. Він каже, та ні, там нормально, трещинки ще походять. Звісно, що якийсь час походять, але ми звернулись до... Це я до того розповідаю, що люди, коли заїжджають на СТО, саме до фахівців, розкажіть, що про автомобіль, з машиною все класно, ви ж все бачите, а по факту ми бачимо вже розірвані сайлентблоки. Тобто вони форму ще тримають, але вони вже там розірвані. І там зовсім не тріщинки, а там вже порвано. Ну, воно ціле, але воно надірвано вже. Причому з обох сторон сайлентблоки. Ось так, він, передня частина вона тримає, а задня вона вже порвана. Що тут? Що тут? Так, потріскалось. А дайте монтіровочку. Ну, майже. Воно ще тримається? Так, ще тримається, але тут нормально. Тяка датчика положення кузова, вона от, треба би просто мати про запасі її, бо вона вже так дуже хлипко ходить і вона відсюди от майже вже злітає. Так, зараз так, сажа. Тут норм. Ну, вона не вскривалась, це точно. Це добре. Ну, як добре, як погано. Тобто, це не добре, це не погано, це констатація факту того, що у вас воно диміть не буде, воно ще працює. Але коли воно почне вже
бути біда з неї, то це буде дорого, якщо замінити. Дивіться, отут датчик положення кузова. В залежності від того, як стоїть кузов, стоїть рівно горизонт фар. Як оце тяжко у вас спаде, і коли фари падають в аварію, у вас на приборці буде лампочка засвітиться, ну, типа несправність фар, і фари просто вниз будуть світити. Не рівно по горизонту, а просто упадуть, щоб нікого не сліпити. І я до того, що коли вони упадуть, розумієте, що оцю штуку треба вже просто заїхати і закинути нову. Просто мої ж в голові упадуть. Опустяться, світло стане. Як у улітки, хоп, випалі такі. Сальничок пускає на коробки. Зовсім трошки, але я не розумію, чому. Якщо його міняли, то чому не замили? А демпфер маховика ви міняли чи ні? Не знаю. Ну, тобто є. А що, має не бути? Да. І про що це говорить? Це говорить про те, що турбіна вже в картриджі трохи пускає масло. І готуйтесь до того, що колись воно у вас відригне. Для того, щоб сказати більше детальну інформацію, це треба зняти картридж або добратися до турбіни і подивитись крильчатка, наскільки шатається. Просто те, що вона вже пускає мастило, це значить, що вона вже не зовсім збалансована. Тобто там такі, як такових сальників там немає. Вартуватися може зараз по моїй руці зателефоную і спрошу, бо небагато в порівнянні з вартістю автомобіля, але не дешево в порівнянні з заміною мастила. Я зараз поясню. Коротше, що таке турбіна? У нас ми на монтажі зрозуміли, що не всі розуміють, про що я кажу. У нас є чудовий приклад. Зараз я на прикладі беремо другу камеру. Ось картридж, про котрий йде мова. Видно в камеру, ні? Ось картридж, про котрий йде мова. Зараз пускає в холодну частину. Як працює турбіна? Ось підшипник. Сюди йде тиск масла і виходить так, що отут воно висить на масляний плівці. Коли йде дисбаланс по цієї крильчатки або по цієї, враховуючи те, що на неї щось попадало чи щось таке, йде дисбаланс. І тоді саме ось фігачить по цьому підшипнику і починає пропускати масло. І саме масло йде. Значить, як це рятувати? Коли воно тільки почалося, це вартує недорого починити його. А якщо воно вже усугубляється, то там піпець, в залежності від того, що розвилося. Якщо крильчатки посипались, то це трошки дорожче. Якщо крильчатки вже побіли холодно-гарячу улітку, то це ще дорожче. Коротше, може бути в середньому по ціні від 200 доларів і до покупки нової турбини. Сподіваюсь, я дуже доходчиво пояснив. То якщо вас не турбує те, що вона фарбована, ремонтована, але вона ціла. Ну, мається на увазі силова конструкція, безпека у цього автомобіля є. На неї є сліди використання, ну, мається неправильно, сліди експлуатації, або не сліди, наслідки експлуатації. Тобто, то, що масло в турбіні, то, що селінблоки перепані, це нормально. Ну, якщо чесно кажучи, турбіна, масло в патрубках, це ненормально. Але розуміючи, що автомобілю вже під 40 років, і для свого року стан у нього дуже непоганий. Що ви мене спіймали, коли я руки мою? Це я зараз полезу в салон і акуратненько мою всі фаланги, для того, щоб потім не розказували, що вон, типа помил руки, а фаланга пальцев, там чуть-чуть грязь, усмотрели же где-то. Я потом посмотрел видео, действительно, ну как бы смотрится, что оно такое, не очень. Но сейчас, помыв руки, як казав Ющенко, ну хто в курсі про руки, той не будем констатувати. Класика майже почти. Оці руки нічого не крали. Руки помив, тепер можна в салон лізти. Здравствуйте! Как вам Мерседес? Да ладно. Вот так сходу и классный. Ты ж Мерседес. Чтоб Антон не зачмырил Мерседес. Знаю, надо смотреть. Подивиться, может вы что-то побачите. Заявлено, что не фарбовано 4 запчастини. 5. А, капот ще 5. Все остальное фарбоване, сказав відразу.
Знаєш, все позакривали, а тепер кажуть, іди дивись. Ключі забрати, так? І машина. Ну, я, якщо серйозно, можу сказати, що це не кончена машина. Ну, тобто, іноді буває така напідашена, приїжджає, аж блисить, силикон з неї тече, але вона вже викатана. Цей автомобіль ще далеко не викатаний. Тобто, тут за що не візьмись, воно все доглянуто. Да, воно зроблено погано, мається на увазі, пофарбовано. Не дуже. І що бампера, що двері, є пил, хоча і типу, класно відполірований. І я можу сказати, що це не дешевий ремонт. Бо коли дешевий, там просто обняти і плакати цю машину. З 30 метрів отак заїжджає в дощ, пофіг, та все. Розвертайся і їдь далі. Пунта, і там. Ну, сліплено, ну. Треба було вгадати, які саме 5. А, да, що треба було фарбу? Ще вище підняти його. Знизько. Які ціли 5 так? А цілі? Крила не цілі. Які крила не цілі? Праве не ціле. Це ліве. Ну, це оригінал. Вгадав. Як вгадав? Я знав. Гаразд, тоді я інше слово побачив. Це фарбоване. Крило окрашене. Тик, є. Це. Раз, два. Три. Фарбоване. Три. Все, все це не треба пускати. Ну окей. І так вже дуже забагато сказав. А, чотири. От двері. Ну тут треба... Ужасно. Ужасно? Там треба заглянути всередину. Це ще класно зроблено. Це ж Мерседес, це ж якість. Мерседес якість — це коли вони виходять з конвейера до першого ТО. Тоді Мерседес якість. До речі, шкіра тут рівнесенька скрізь. Всі строчечки такі, що все підходить, всі елементи кожані на сидінні. Воно стикується. Просто вау! Ну, воно так повинно бути, але в порівнянні з сучасними Мерседесами, то якось воно. А що тут? Стрьомный дед, его проверять надо. Он такой себе, на один с плюсом. Не, я сам все дивлюся. Я кажу, що по ходовой, все з***бись, б***ь. Вот так вот. Я говорю, б***ь, так тут сайлентблок разорванный. Ну, б***ь, ну трещинки. А там, б***ь. Короче, сайлентблок, с этой стороны, ну, п***ь, уже порванный, а так целый. Даже вчера то же самое. Я вот так, возьмите, пойдите в монтировку. Стойка стабилизатора, я беру в руками, б***ь, право, это как-то тарахует. Кажу, не добре. Та й що походить. Разним полазив, посмотрел. Они откликаются, и я смотрю, вот, что левая, что правая фара, они проблем в принципе не имеют. То есть неисправности нету, ни сохраненных, ни приобретенных. То есть оно в плюс-минус все нормально работает. Поэтому здесь каких-то залетов с точки зрения электричества, ну, я пофотографировал, я их сейчас скину. Вот те три ошибки, которые я говорил, они и есть. Это по аккумулятору, что он здесь должен быть АГМ, ну, имеется в виду с элементами литиевого. Дальше камера. То есть то, что она вот здесь не включается вот так, в этой комплектации, я так понимаю, нормально, потому что зафиксировано нарушение, именно что она не включилась вот здесь. То есть, допустим, вот сейчас включаем, вот она включилась. И один раз было зафиксировано, что она не включилась. Но это было только один раз. А, и ручка двери, все. Что касается электричества, это... Ничего не виявлено. То есть я полазив по різним блокам і, в принципі, нігде ніфіга. Друзі, якщо підсумувати про цей Mercedes, значить, ми маємо з недоліків. Перший такий основний, що я бачу, що він буде вилізати в майбутньому, це турбіна. Тобто, куди б, щоб ви не дивилися, турбіна там полізе. Ну, можливо, не зразу, але полізе. Далі порвані сайлентблоки, далі там ще не працює задня камера. Іноді не працює, вона то працює, то не працює. І ще акумулятор у нього, ну, повинен стояти гелєвий, ну, мається на увазі АГМ там з гелєвими елементами, а стоїть звичайний кислотний. Ось такі проблеми є по цьому автомобілі. А, і самий великий недолік,
Було заявлено, що на цьому офіційному мерседесі фарбовано декілька запчастин, але трохи більше, ніж декілька. І сказали, що там без шпаклі, але там со шпаклі. Він різнокольоровий, як попугай, але це таке. То вже пускаємо, це замовник бачив. Ну, як бачив, ми показали, він побачив, а до цього він не бачив. Машина, як на мене, дуже непогана. Ну, тобто, стан у неї дуже класний. Вона доглянута. Да, вона десь була фарбована, вона там приїхала, було декілька історій. Але й автомобілю вже багато років. Тобто, не зважаючи на те, що цей автомобіль фарбований, цей автомобіль, він дуже непоганий. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха. Ставимо лайки, підписки. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Да, мені тут підказують колокольчик, але все одно ніхто не підписується, ніхто колокольчик. Друзі, нажміть на колокольчик. Мені здається, що він зламаний. Щось зробити з цим. Все, я пішов. У нас ще Audi e-tron є, не битий, не фарбований. А коли e-tron виходить? Вторник.